Зділ 9 Королева Аліса. О, це чудово! сказала Аліса. Я навіть не сподівалася, що стану так скоро королевою. Ось що я вам скажу, ваша величність. Вона завжди дуже любила картати себе. Це нікуди не годиться отак валятися на траві. Королеви повинні триматися з гідністю. Розумієте? Вона підвелася. І почала походжати туди-сюди. Спочатку її рухи були дуже невпевнені, бо вона боялася, що корона може звалитися з голови, але її втішала думка, що ніхто цього не бачить. Якщо я насправді королева, сказала вона, сідаючи знову, я з часом навчуся носити корону. Все було таке незвичайне, що вона анітрохи не здивувалася, коли побачила червону королеву і білу королеву, які сиділи неподалік обабіч неї. Їй, звичайно, кортіло запитати, як вони потрапили сюди, але вона побоювалася, що це буде нечемно з її боку. Однак нічого не трапиться, подумала вона, коли вона запитає, чи гра вже скінчилася. Будь ласка, чи не скажете ви мені, почала вона, боязко зиркаючи на червону королеву. Говори лише тоді, коли до тебе звертаються, зненацька обірвала її королева. Але якщо всі будуть дотримуватися цього правила, зауважила Аліса, яка завжди була готова трошки посперечатися. Якщо ви будете говорити лише тоді, коли до вас звертаються, і інші будуть чекати, поки ви почнете, розумієте. Так ніхто ніколи не заговорить першим, а значить, безглуздя. вигукнула королева. Як? Невже ти не бачиш, дитинко? Тут вона замовкла, насупилася і, подумавши хвилинку, раптом заговорила про інше. Що ти хотіла сказати цим, якщо я насправді королева? Яке ти маєш право називати себе так? Ти не можеш бути королевою, розумієш, доки не здаси відповідного іспиту. Чим скоріше ми почнемо, тим краще. Але ж я сказала лише якщо, виправдовувалася сердешна Аліса жалібним голосом. Обидві королеви перезирнулися, потім червона королева зауважила, знизуючи плечима. Вона говорить, що сказала лише якщо. Проте вона сказала набагато більше. Скаржилася біла королева, ламаючи руки. Ох, набагато більше. Це правда, ти знаєш, звернулася червона королева до Аліси. Завжди говорили ще правду. Думай, перш ніж сказати щось, а потім записуй те, що говориш. Запевняю вас, я не думала, почала Аліса, та червона королева нетерпляче обірвала її. Саме на це я й нарікаю. Ти мусила думати. Як, по-твоєму, яка користь від дитини без думок? Навіть у жарті повинна бути думка, а дитина важливіша від жарту, сподіваюсь, ти не можеш спростувати це, якщо навіть візьмешся обома руками? Я не спростовую речей руками, заперечила Аліса. Цього ніхто й не казав, промовила червона королева. Я кажу, що ти не зможеш, навіть якщо й захочеш. Вона зараз у такому настрої, зауважила біла королева, що їй хочеться щонебудь спростувати, але вона не знає, що саме. Погана, гидка вдача, зауважила червона королева. Після цього кілька хвилин панувала ніякова тиша. Червона королева порушила тишу, звертаючись до білої королеви. Запрошую вас сьогодні на званий обід до Аліси. Біла королева криво посміхнулася і промовила А я запрошую вас. Я взагалі не знала, що маю влаштовувати званий обід, виправдовувалася Аліса. Але якщо він повинен відбутися, то гадаю, що гостей запрошувати. Належить мені. Ми дали тобі нагоду зробити це, зауважила червона королева. Але я мушу відзначити, що тебе мало навчили на уроках правилам хорошого тону. На уроках не вчать правил хорошого тону, заперечила Аліса. На уроках вчать арифметику і таке інше. Ти знаєш, додавання? запитала біла королева. Скільки буде один та, один та один, та один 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 та один? Не знаю, відповіла Аліса. Я не встигла полічити. Вона не вміє додавати, перебила червона королева. А віднімання, ти знаєш, відніми дев'ять від восьми. Я не можу відняти дев'ять від восьми, ви ж знаєте, дуже охоче відповіла Аліса. Але вона не вміє віднімати, заявила біла королева. Ну, а ділити, ти вмієш? Поділи хлібину ножем, що вийде. Гадаю, почала Аліса. Але червона королева відповіла за неї Хліб з маслом, певна річ. Давай ще раз спробуємо віднімати. Якщо у собаки відняти кістку, що залишиться? Аліса подумала кістки, звичайно, не залишиться, якщо я відніму її, але й собаки не залишиться на місці, вона кинеться кусати мене, і тоді, без сумніву, від мене також нічого не залишиться. Отже, ти вважаєш, що нічого не залишиться, допитувалася червона королева. Мабуть, що так. Як завжди, ти помиляєшся, пояснила червона королева. Залишиться терпіння собаки. Але я не розумію, як. Ну, як же, подумай. вигукнула червона королева. Собака втратить терпіння, вірно? Мабуть, вірно, обережно погодилася Аліса. Значить, якщо собака втече, її терпіння залишиться. З тріумфом вигукнула королева. Аліса сказала якомога серйозніше Може, їм і трапляється бувати окремо. Але мимоволі вона подумала яку жахливу нісенітницю ми плетемо. Вона зовсім не вміє розв'язувати задач. З особливим наголосом підкреслили обидві королеви. А ви вмієте розв'язувати задачі? запитала Аліса, раптом обертаючись до білої королеви, бо їй вже набридли всі ці звинувачення. Королева глибоко зітхнула і заплющила очі. Я вмію додавати, сказала вона. Якщо мені дадуть можливість подумати, але я ніколи не навчусь віднімати. Ти, звичайно, знаєш абетку? запитала червона королева. Певна річ знаю, відповіла Аліса. І я теж знаю, прошепотіла біла королева. Ми будемо повторювати її разом. І я розкажу тобі свій секрет я вмію читати слова з однієї літери. Хіба це не чудово? Але не сумуй. З часом ти теж навчишся. Тут червона королева почала знову. Ти умієш відповідати на корисні запитання. Звернулася вона до Аліси. Звідки береться хліб? О, це я знаю, зраділа Аліса. Береться борошно, а де воно росте? запитала біла королева. В саду чи серед живоплоту? Та ні, воно не росте взагалі, пояснила Аліса. Його мелють. Це зерно росте в землі. Скільки акрів землі? знову втрутилася біла королева. Не можна обходити такі питання. Освіжа їй голову, нетерпляче перебила червона королева. У неї буде жар від того, що вона занадто багато думає. Тут вони вдвох заходилися обмахувати її жмутками листя. Зрештою, вона змушена була благати їх облишити це, бо вони геть розпатлали їй волосся. Зараз вона знову почуває себе добре, сказала червона королева. Ти знаєш мови, як французькою мовою нісенітниця. Нісенітниця не англійське слово, поважно відповіла Аліса. «А Хто говорить, що воно англійське? зауважила червона королева. Аліса подумала, що цього разу вона знайшла вихід з крутного становища. Якщо ви поясните мені, якою мовою слово нісенітниця, я скажу, як воно французькою мовою. Вигукнула вона, радіючи. Та червона королева гордо випросталася і заявила: Королеви ніколи не торгуються. Хотіла б я, щоб королеви ніколи не задавали питань, подумала Аліса. Не будемо сваритися, сказала біла королева непокоєним голосом. Е, від чого буває блискавка? Блискавка буває. Рішуче відповіла Аліса, бо була цілком переконана в цьому. Від грому, ні ні. швиденько виправилася вона. Я не те хотіла сказати. Пізно виправляти, промовила червона королева. Варто сказати щось один раз, як це так і буде, і ти мусиш відповідати за наслідки. Це нагадує мені, сказала біла королева, понурюючи голову і схвильовано плескаючи в долоні. Про жахливу грозу, яка була минулого вівторка. Тобто я хотіла сказати минулих вівторків, розумієте? Аліса розгубилася у нашій країні, зауважила вона, понеділок чи вівторок буває лише раз на тиждень. Червона королева відповіла «Тим ми гірше для вас. У нас тут той самий день або ніч повторюється двічі або тричі. І іноді взимку та сама ніч повторюється п'ять разів підряд, щоб було тепліше, розумієш? Хіба п'ять ночей тепліші від однієї? Наважилася запитати Аліса. Без сумніву, в п'ять разів. Але вони повинні бути і в п'ять разів холодніші, згідно з цим правилом. Воно і є. вигукнула червона королева. П'ять разів тепліші і в п'ять разів холодніші, так само, як і я, в п'ять разів багатша від тебе і в п'ять разів розумніша. Аліса зітхнула і облишила допитуватися. Це зовсім як загадка без розгадки, подумала вона. Хитун Бовтун теж бачив цю грозу, стиха продовжувала біла королева. Немов розмовляючи сама з собою. Він саме підійшов до дверей з штопором в руці. А що йому треба було? поцікавилася червона королева. Він сказав, що хоче зайти, провадила біла королева. Пошукати і попотама. Але саме того ранку трапилося так, що того не було в приміщенні. А звичайно, вони бувають? здивувалася Аліса. Тільки у вівторки, пояснила королева. Я знаю, чого він прийшов, зауважила Аліса. Він хотів покарати рибу, тому що тут біла королева знову почала. Це була така гроза, ти навіть уявити собі не можеш. Вона цього ніколи не вміла, знаєте, додала червона королева. Знесло частину даху, грім проник в кімнату, він гасав по всій кімнаті, грюкав по столах і по всьому. Я так налякалася, що забула власне ім'я. Аліса подумала я ніколи не буду навіть намагатися пригадати власне ім'я в час небезпеки. Навіщо воно потрібне? Але вона не висловила цього вголос, побоюючись образити сердешну королеву. Ваша величність повинна вибачити їй!» звернулася червона королева до Аліси і взяла білу королеву за руку, пестячи її. У неї добрі наміри, але вона мимоволі говорить дурниці майже завжди. Біла королева несміливо зиркнула на Алісу. Аліса почувала, що їй необхідно сказати щось приємне, але їй нічогісінько не спадало на думку. «Вона... Не одержала відповідного виховання, продовжувала червона королева. Але її лагідність гідна подиву. Погладь її по волосі, і ти побачиш, як їй буде це приємно. Але цього Аліса не насмілилася зробити. Трохи ласки. Та ще як закрутити її волосся на папірці, це робить з нею чудеса. Біла королева глибоко зітхнула і схилила голову на плече Алісі. Мені так хочеться спати, прошепотіла вона. Вона притомилась, бідолаха, сказала червона королева. Пригладь їй волосся, позич свій нічний чепчик, заспівай їй ніжну колискову пісню. У мене немає з собою чепчика, відповіла Аліса, намагаючись виконати перший наказ. Я не знаю ніжних колискових пісень. Доведеться співати мені, сказала червона королева і почала. «А, -а, а, сонулі, в алісині люлі. Поки до обіду, може б, ми заснули. А після обіду підемо на гулі, спіте королеви, люлечки люлі. Зараз ти знаєш слова пісні, додала вона. І схилила голову на друге плече Алісі. Проспівай її мені, я теж хочу спати. Замить обидві королеви міцно спали і голосно хропли. Що мені робити? вигукнула Аліса, страшенно розгубившись, коли спочатку одна голова, а потім і друга скотилися їй на коліна і лежали там, мов важкі голови цукру. Не думаю, щоб коли небудь трапилося таке доглядати одночасно двох королев, які заснули. Ні ні, такого не було за всю історію Ангелії. Не могло бути, розумієте, бо ніколи не бувало більше однієї королеви одночасно. Прокиньтесь ви, ви такі важкі, продовжувала вона роздратовано. Але у відповідь чулося лише спокійне хропіння. З кожною хвилиною. Хропіння робилося все виразніше, і все дужче нагадувало якусь мелодію. Згодом Аліса навіть змогла розібрати слова, вона так уважно слухала, що зовсім не помітила, коли дві величезні голови кудись зникли з її колін. Вона опинилася перед аркою, на якій великими літерами було написано Королева Аліса. З обох боків арки були кнопки від дзвінка. На одній був напис дзвінок для гостей, на другій дзвінок для челяді». Підожду, поки скінчиться пісня, вирішила Аліса. А потім подзвоню. Але в який дзвінок треба мені дзвонити? продовжувала вона спантеличена написами. Я не гість і не служниця. Повинен бути ще один з написом Королева, розумієте? В цю мить двері прочинилися, і якесь створіння з довгим дзьобом висунуло голову і проголосило Прийому немає, буде лише через тиждень і грюкнуло дверима. Аліса довгий час марно стукала і дзвонила. Нарешті дуже стара жаба в яскраво жовтому вбранні і величезних чоботях, що сиділа під деревом, повільно поскакала до неї. У чому річ? пошепки запитала жаба хрипким басом. Аліса обернулася, ладна накинутися на кого завгодно. Де слуга? Чому я стукую в двері і ніякої відповіді? сердито почала вона. «Які? Двері, запитала жаба. Аліса мало не тупнула ногою, так її дратувало, як повільно тягла кожне слово жаба. Оці двері, які ж іще. Жаба втупилася тьмяним поглядом у двері. Потім підійшла ближче і потерла їх пальцем, наче перевіряла, чи добра на них фарба. Потім подивилася на Алісу. «Ніякої відповіді», – перепитала вона, а ти зверталася до дверей. З запитанням. У жаби був такий хрипкий голос, що Аліса ледве розбирала слова. Я не розумію, про що ви говорите? сказала вона. «Я...» По людське тобі говорю!» Вела своє жаба. «Чи у улуха, ти щось запитувала у дверей. Нічого, нетерпляче відповіла Аліса. Я стукала в двері. Не слід було. Робити цього не слід, буркнула жаба. Це їх дратує, а розумієш? Потім вона підійшла до дверей і штовхнула їх своєю величезною ногою. Дай їм спокій, промовила вона, хекаючи, коли повернулася під дерево. І... Тоді вони дадуть спокій тобі, розумієш. В цю хвилину двері широко розчинилися, і верескливий голос заспівав Аліса за дзеркальцям сказала, я сиджу на троні в короні, ще й Скіпетра держу. Три тут королеви царять над усіма, біла і червона, третя я сама. Далі почувся схвальний гамір. А Аліса подумала Три рази по тридцять буде дев'яносто. Цікаво, хто небудь там лічить? Знову настала тиша. І той самий верескливий голос співав далі. Любі за дзеркальці, Аліса каже їм, це честь для вас велика, я з вами п'ю і їм. Три вас королеви вгощають дарма, Біла і червона, третя я сама. Хор підхопив Налий же нам у чару, чорнила чи смоли, щоб любі її гості весело пили, змішай, ситро із вовною, вино з піском змішай. Сім разів по сімдесят, Алісу, привітай. Сім разів по сімдесят. у відчаї повторила Аліса. Мені не полічити. Краще я зайду туди, не гаючись. І вона ввійшла. В ту ж мить запанувала мертва тиша. Ідучи через великий зал, Аліса схвильовано зиркнула на стіл. Вона побачила, що там сиділо близько п'ятдесяти різноманітних гостей, тварин, птахів і навіть декілька квіток. Я рада, що вони прийшли, не чекаючи запрошення, подумала вона. Я б ні за що не здогадалася, кого саме належить запрошувати. Кінець стола стояло три стільці. двох уже сиділи біла і червона королеви, але середній був вільний. Аліса сіла на нього. Вона почувала себе страшенно ніяково від мовчання і ждала, щоб хто небудь почав говорити. Нарешті червона королева почала. Ви пропустили рибу й соп? сказала вона. Приймайте м'ясо. І слуги поставили перед Алісою баранячу ногу. Аліса занепокоєно дивилася на неї, бо ніколи до цього їй не доводилося різати м'ясо. Ви трошки соромитеся, дозвольте мені познайомити вас з цією баранячою ногою, сказала червона королева. Аліса, баран, баран, Аліса. Бараняча нога підвелася на блюді і злегка вклонилася Алісі. Аліса відповіла на поклон, хоча й не знала, плакати їй чи сміятися. Дати вам по шматочку. звернулася вона до однієї й другої королеви, беручи ніж та видалку. Ні в якому разі. рішуче відмовилася червона королева. Етикет не дозволяє різати їжу, з якої тебе познайомили. Заберіть м'ясо. Слуги забрали баранячу ногу, а на її місце. Поставили великий пиріг з ізюмом. Будь ласка, не треба знайомити мене з пирогом. поспішила сказати Аліса. Інакше ми взагалі не пообідаємо. Дати вам шматочок. Але червона королева дуже похмуро буркнула Пиріг, Аліса. Аліса, пиріг. Заберіть пиріг. Слуги так швидко прибрали його, що Аліса навіть не встигла відповісти на поклон. Однак Аліса вирішила, що не тільки червона королева має право віддавати накази, тому спробувала гукнути Лакею, принесіть пиріг назад. Замить, наче від дотику чарівної палички, пиріг був знову на столі. Він був такий великий, що Аліса перед ним, як перше перед баранячою ногою, трохи розгубилася, проте вона зробила величезне зусилля. І поборола свою розгубленість, одрізала шматок пирога і простягла його червоній королеві. Яке нахабство. вигукнув пиріг. Цікаво, як би тобі сподобалось, якби я відрізав шматок від тебе. Ти – створіння!» Він говорив густим, масним голосом. Алісі нічого було відповісти. Вона мовчки сиділа, важко переводячи подих. Говориш. звернулася до неї червона королева. Прямо сміх бере звалити всю розмову на періг. Ви знаєте, мені сьогодні довелося вислухати силу селену віршів, почала Аліса трохи злякано. Бо ледве вона розкривала рота, як наставала мертва тиша, і всі дивилися на неї. Мені здалося дуже дивним те, що в кожному вірші згадується риба. Ви не знаєте, чому всі тут так люблять рибу? Вона зверталася до червоної королеви і та відповіла не зовсім до ладу Що то риби. повільно й урочисто промовила вона над самісіньким вухом Аліси. Її біла величність знає чудову загадку в віршах про риб. Не хочеш щоб вона прочитала її. Дуже люб'язно з боку її червоної величності було згадати про це. Пробуркувала, як голубка, біла королева над другим вухом Аліси. Це буде всім така насолода. Можна починати? Е, о, будь ласка, увічливо погодилася Аліса. Біла королева радісно засміялася і поплескала Алісу по щоці. Потім почала. Спершу рибку потрібно зловить. Це неважко. Це може зробити й дитина. Потім рибку потрібно купить. Це не важко, як є в гаманці копійчина. А тепер мені рибку зваріть. Це не важко. Це можна упорить на місці. І у миску її покладіть. Це не важко. Хвилина і вона уже у мисці. А тепер на вечерю несіть. Це не важко і Богу, не важко ні трішки. А тепер з миски кришку зніміть. Ох, це важко, не здужаю зняти я кришки. Як же справді ту кришку відкрить? Прикипіла, бо риба якась клейкувата. Ти подумай, що легше зробить, кришку зняти чи загадку цю розгадати? Ти можеш одну хвилину подумати, а потім підгадай. Зауважила червона королева. А ми тим часом вип'ємо за твоє здоров'я. За здоров'я королеви Аліси. закричала вона на весь голос. Всі присутні почали пити. Але робили вони це дуже дивно одні ставили бокали на голову, мов вогнегасники, і облизували те, що збігало на їхні обличчя, інші перекидали графини і сьорбали вино. Щось стікало зі столу, а троє гостей вони були схожі на кенгуру, залізли в блюдо зі смаженим бараном і жадібно хлептали підливу. Наче свині коло корита, подумала Аліса. Ти повинна в скромній промові висловити свою подяку. сказала червона королева, похмуро дивлячись на Алісу. Ми повинні підтримувати тебе, розумієш? Прошепотіла біла королева, коли Аліса трошки боязко, але слухняно підвелася, щоб виголосити промову. Щиро дякую. шепнула вона у відповідь, але я обійдуся й так. Ні, ні, так не годиться, рішуче заперечила червона королева. Аліса ввічливо погодилась на цю пропозицію. Але вони так натискали, говорила вона опісля, коли розповідала своїй сестрі про бенкет. Можна було подумати, що вони хотіли зовсім розплюснути мене. Справді, їй було дуже важко під час промови встояти на місці. Королеви так затиснули її з обох боків, що мало не підняли у повітря. Я піднялася, щоб подякувати вам, почала Аліса. Вона й справді піднялася в цей час на кілька дюймів, але вчепилася за стіл. Їй вдалося знову стати на землю. Будь обережною. заверещала біла королева, вчепившись обома руками в волосся Аліси. Зараз щось трапиться. І от. Так Аліса змальовувала все це потім. Почало відбуватися хто знай що. Свічки виросли до стелі і стали схожі на очерет з полум'ям на верхівці, а пляшки схопили кожна по дві тарілки приладнала їх замість крил, а веделки замість ніг, і почали літати в усі боки. Вони страшенно нагадують птахів, подумала Аліса, хоч в такому гармидері вона була ледь спроможна думати. В цю мить над її вухом почувся хрипкий сміх, і вона озирнулася, щоб з'ясувати, що трапилося з білою королевою. Та замість білої королеви. На стільці сиділа бараняча нога. Ось де я. почувся голос супової миски. Аліса озирнулася і встигла побачити широке, лагідне обличчя королеви. Вона якусь мить посміхалася Алісі поверх краю миски, потім пірнула в суп. Не можна було втрачати жодної миті. Декілька гостей уже лежало в блюдах. А ополонник крокував через увесь стіл в напрямі Аліси і нетерпляче кивав їй, щоб вона забиралася геть з дороги. Я не можу більше витримати. закричала вона і підскочила, вхопившись обома руками за скатертину. Смик і всі тарілки, блюда, гості і свічки з гуркотом повалилися жужмом на підлогу. Що ж до вас? Продовжувала Аліса, сердито обертаючись до червоної королеви, яку вона вважала винуватицею всіх цих витівок. Але королеви не було на місці. Вона раптом зменшилася до розмірів маленької ляльки і весело бігала по столі, доганяючи свою хустку, що тяглася за нею. В інший час таке здивувало б, Алісу. Але зараз вона була надто обурена, щоб чому небудь дивуватися. Що до вас. повторила вона, хапаючи маленьке створіння, яке саме перестрибувало через пляшку, що впала на стіл. Я буду трясти вас, доки ви не перетворитесь на кошеня, так і знайте. Розділ десятий. Трясіння. Аліса схопила її з столу і почала з усіх сил трясти. Червона королева зовсім не пручалася, лише її обличчя зробилося маленьким, а очі великими і зеленими. Аліса продовжувала трясти її, а вона все зменшувалася і ставала товстішою і м'якішою. І круглішою, і... розділ одинадцятий пробудження. І це справді було кошеня. Розділ дванадцятий Кому це приснилося. Ваша червона величність не повинна так голосно мурчати», сказала Аліса, протираючи очі і звертаючись до кошеняти шанобливо, але трохи сердито. Ти розбудила мене, а мені снився такий чудовий сон. І ти весь час була зі мною, кицько, пройшла всю задеркальну країну. Тобі це відомо, люба. У кошенят є дуже неприємна звичка, як одного разу відзначила Аліса. На все, що б їм не говори, завжди відповідати мурчанням. Якби вони мурчали лише тоді, коли згоджуються, а нявкали, коли не згодні, або якось інакше. Бувало говорила вона. Підтримували розмову. Але як можна розмовляти з особою, яка завжди відповідає те саме? З цього приводу. Кошеня замурчало. Звідки було знати, згодне воно чи ні. Тоді Аліса пошукала серед шахових фігур на столі і знайшла червону королеву. Потім стала навколішки на килимок перед каміном і посадила кошеня навпроти королеви. Ну, от, кицько!» скрикнула вона, радісно плескаючи в долоні. Зізнаюся, що ти була там червоною королевою. Але кошеня не хотіло дивитися на королеву, говорила Аліса, розповідаючи про це потім сестрі. Воно одвернулося і вдавало, що не бачить її, проте йому було трохи соромно, тому я впевнена, що це воно було червоною королевою. Сядь рівніше, Люба. гукнула Аліса і весело засміялася. Вклоняйся, поки думаєш, що М -м, промурчати. Це зберігає час. Пам'ятай. Вона спіймала кошеня і поцілувала його в честь того, що воно було червоною королевою. Сніжинко, люба, продовжувала вона, поглядаючи через плече на біле кошеня, яке досі терпляче зносило вмивання. Цікаво, коли, нарешті, Діна закінчить чепорити вашу білу величність. Ось чому ти, мабуть, була така неохайна у моєму сні? Діно, ти знаєш, що ти шкребеш білу королеву. З твого боку, це дуже нешанобливо, справді. А ким же була там Діна, цікаво! белькотіла Аліса, зручно вмостившись на килимкові. Вона підперла кулачком підборіддя і слідкувала за кошенятами. Скажи, Діно, ти перетворилася на хитуна Бовтуна? Гадаю, так. Але краще, поки що не говори про це своїм друзям, бо я ще не певна. Між іншим, Кицько, якщо ти справді була зі мною в моєму сні, тобі повинна була сподобатися одна річ. Мені розповідали стільки віршів і всі про рибу. Завтра вранці у тебе буде чудова розвага. Поки ти будеш снідати, я буду повторювати морш та тесля. Ти зможеш думати, що єси устриць, Люба. А зараз, кицько, давай обміркуємо, кому все це приснилося? Це серйозне запитання, Люба. І ти не повинна отак облизувати лапку, наче Діна не умивала тебе сьогодні вранці. Розумієш, Кицько, це приснилося або мені, або червоному королю. Звичайно, він мені приснився, але і я йому приснилася також. Невже все приснилося червоному королю, Кицько? Ти була його дружиною, Люба, тому повинна знати. Ох, Кицько, допоможи з'ясувати це. Я певна, твоя лапка підожде. Але бридке кошеня взялося за другу і вдавало, що не чуло запитання. А як, по вашому? Кому все це приснилося? Під ясним шатром небес, між тихих сонних плес човен плив у край чудес, а в човні малюки наслухали залюбки, Як казали їм казки. Літо сонячне пройшло, небо млою затягло, що було, те загуло. Та вважається мені, знов Аліса вдалені в задзеркальній стороні, і цікаві малюки наслухають залюбки, як їм кажуться казки. У країні дивені, непомітно, як у сні, проминають ночі й дні. Ніби човен чи порон в золотий пливе затон і життя неначе сон. Кінець аудіокниги за повістю Люїса Керрола «Аліса у задзеркаллі. Для вас і для малих пінгвінів читав характерник. Запис здійснено у січні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.